В Помічні Добровеличківського району провели останню путь бійця 54-ї окремої механізованої бригади Дениса Іванова. Він загинув 23 квітня під час бойового чергування в районі села Луганське на Донеччині. Денису було 24 роки. Хлопець – єдина дитина в батьків. До мобілізації працював електромонтером на залізниці. Попрощатися із земляком на центральній площі міста зібралося кілька тисяч людей. Колеги, друзі та родичі. Під час траурної ходи люди утворили живі коридори, стояли навколішки. Він гідно виконував свій конституційний і військовий обов'язок. І по відгукам військовослужбовців користувався довірою командирів, повагою товаришів по зброї. І війде в історію як один із кращих представників нашої громади Добровеличківського району Кіровоградщини, як справжній захисник своєї батьківщини.